Добрий вечір. В ефірі Таврійські новини. В студії Оксана Страмнова. Сурдопереклад Валентини Туніної. Коротко про головні теми випуску. На Херсонщині триває чемпіонат з кросфіту функціонального багатоборства серед військовослужбовців Національної гвардії України. Сьогодні другий день змагань. У Херсонському обласному краєзнавчому музеї відкрилася мобільна виставка «Німці в Україні. Історія та культура» від 10 століття до 1939 року. Зараз про це та інше більш детальніше. Сьогодні другий день чемпіонату з кросфіту функціонального багатоборства серед військовослужбовців Національної гвардії України, що проходить на Херсонщині. Це третій етап, участь у ньому беруть представники військових частин Південного регіону. Хто став кращим у воєнізованому кросі, знає Аліна Олефір. Участь у змаганнях беруть 80 військовослужбовців Національної гвардії України з чотирьох областей – Херсонської, Миколаївської, Одеської та Запорізької, розказав Сергій Судець. Самі змагання складаються з трьох видів. Це силова вправа, ми вчора проходили, сьогодні ми проходимо воєнізований крос зі стрільбою з бойової зброї та метанням гранати, подоланням перешкод та кросу. Змагання з воєнізованого кросу складається з, в першу чергу, це екіпіровка, повне спорядження, екіпіровка в бойових умовах. Приближаємо самі змагання до бойових умов. Тому учасники долають дистанцію до 3 кілометрів, проводять 2 етапи стрільби, лежачі та стоячі, без упора. Метання гранати, залікова зона 35 метрів. І перенос ящиків з боєприпасами. Тому такий функціонально широкий спектр навантажень на військовослужбовця. Тому дуже складно, якщо ти не підготовлений. Результат команди залежить від часу проходження кросу. Постріли повз мішені та кидання гранати не за нормативами впливають на загальний залік команди. До результату додають штрафний час, пояснив правила змагань Сергій Судець. Першою серед батальйонів сьогодні стала команда військової частини 3026 із Запоріжжя. Її представник Роман Устіловський говорить, результатом задоволений. Це один із найважчих видів, тому що військовослужбовець повинен продемонструвати як і швидкісні якості фізичні, витривалість, так і влучність у стрільбі з різних положень. Тому цей вид потрібно для цього віду, щоб нормально виступити, ретельна підготовка. За історію нашої частини перший раз, коли так команда виступила. Ну, я дуже вдячний хлопцям, що вони проявили свої найкращі якості бійця, дух моральний, ну, стійкість до подолання факторів несприятливих. Андрій Іщенко рік на строковій службі. Говорить, армія для нього – справа честі. Після кросу розповідає, як готувались до змагань. Готувались ми дуже тяжко, цілий місяць. Бігали, стріляли. Ну, ми своє сьогодні показали, так що… Що було найважче? Стрільба. Результатом команди задоволений і начальник фізичної підготовки і спорту Херсонської військової частини. Сподівається, на завершальному етапі покращать залік. Підготовка була у нас біля місяця. Всі були відібрані кращі спортсмени військової частини та з ними проводили збори для участі на першість Південного АТО. Команда складається із 5 чоловік плюс 1 запасний. Результати добрі. Я задоволений, але можна і краще. Завтра рішаючий момент у нас, рішаючий вид. І завтра буде все ясно. Надіюсь на перемогу. Завершальний етап кросфіту, воєнізована естафета, відбудеться завтра, розповідає Сергій Судець. Кращі команди представлятимуть Південний регіон у складі збірної на першості Національної гвардії, яка проходитиме у Києві. Аліна Олефір, Володимир Чепиного, Суспільне, Херсон. Нагадаємо, змагання з функціонального багатоборства проводяться щороку. Вони входять до плану спортивної роботи Національної гвардії України.
проводяться поетапно. Спочатку змагаються у першості підрозділів, потім частин. Третій етап – регіональний. Участь у ньому беруть команди військових частин. Завершальні змагання – всеукраїнські, де зустрічаються збірні з усіх регіонів країни. На сьогодні. Сьогодні виповнюється 60 років Національній спілці журналістів України. Як цей ювілей відзначили у Херсоні, дивіться далі у сюжеті Анни Тонг. На сьогодні в обласному осередку Національної спілки журналістів України 340 членів. Про напрямки роботи розповів нам його голова Валерій Долина. Заторкуються всі буквально сфери життя журналістської роботи. Організація творчості, соціальний захист, юридичний захист, соціальна підтримка і так далі, і так далі. Зараз протягом останніх трьох років такими найбільш наріжними моментами роботи журналістської організації було це турбота про тих журналістів, які потрапляють під осуспільнення, якщо це електронні засоби масової інформації, і електронні, і друковані засоби масової інформації, які зараз пройшли етап реформування. На святкування ювілею журналісти зібрались в обласній книгозбірні. А я люблю, люблю як юності. У мене такий архів, я можу тричі обклеїти усю бібліотеку Гончара. Це я зняв Олеся Терентійовича і Сергія Боруздіна, головного редактора журналу «Дружби народів». Я у 77-му році, скажімо, ще працював навесні, працював на Дніпропетровському на ракетному заводі. Ну, він називався Південно-машинобудівний завод. Я випускник Дніпропетровського механічного технікуму. Спеціальність 0584, засекречено, двигатель літательних апаратів, жидкісні ракетні двигателі. Життя склалося так, що приїхав сюди на Херсонщину, і вже восени сюди-туди написав кілька публікацій, кілька пропозицій в районну газету в Новотроїцьку. Приїжджає чоловік високий такий, на зріст, Павло Федорович Костюченко. А ти українську мову знаєш? Ну знаю, кажу. Значить, давай на нашу мову побалакаємо, каже. Я тебе запрошую на роботу в газету. Дякую, та от трудова слава Новотроїцька. Катерина Растурхуєва прийшла працювати в обласну телерадіокомпанію, коли їй було 19 років. Саду і перші місяці роботи. Оргкомітет ювілейного свята щиро вітає і випускників 1971-1976 років Херсонського сільгоспінституту агрономів сільськогосподарського виробництва з 40-річчям з дня закінчення вузу. Сьогодні ми святкуємо 60-ліття Херсонської обласної журналістської організації, а 1 квітня виповнилося 60 років Херсонському телебаченню. І оце буквально з перших кроків там я і знаходилася. Тоді ніхто й не знав таке слово «телебачення», і ніхто, більшість навіть херсонців, і в Україні це майже всі міста однаково, десь там місяць-два різниця починали свою роботу, але ніхто цього ще не розумів і не знав. Приємно, коли йдеш по вулиці, і в цьому земному житті тебе пізнають глядачі, і не просто пізнають як якусь цікавинку, а дякують. Хтось каже: «Ой, здрастуйте, ви моя юність». Хтось каже: «Боже, ви моє щасливе дитинство». Заслужений журналіст України Анатолій Марущак розповів, що любив писати з дитинства, тому і вступив на філологічний факультет університету Мечникова. Після цього працював на одеському телебаченні на посаді диктора. 1982 року переїхав до Херсона. Працював диктором на радіо, потім старшим редактором інформації, старшим редактором іншої редакції, пропаганди. От. А потім знову телебачення, інформаційний відділ потребував тоді людей, зміни, почалась перебудова, повинні були працювати нові, ну, ще тоді молоді люди. І от ми з Сергієм Міхеєвим почали робити новий зовсім формат інформаційних новин. АС називався я, Анатолій, він Сергій, АС. Було цікаво, були конкурси, були різні такі фестивалі, Калинові острови, які двічі проходили у нас в Херсоні. І я двічі ставав лауреатом. Займатися своєю професією – це найголовніше, тому що ми знаємо, що половина життя – це робота, а цікава робота. Це цікаве життя. Мудрий грек, філософ Аристотель сказав: «Руки – це
інструмент усіх інструментів. Не сперечаємося. Саме про таких людей з золотими руками, серцями ми розповідаємо в нашій програмі «20-те століття. Херсонський хронограф». Анатон Олександр Шепель, Суспільне, Херсон. У Херсонському обласному краєзнавчому музеї відкрилася мобільна виставка «Німці в Україні. Історія та культура від 10 століття до 1939 року». З організаторами та відвідувачами виставки поспілкувалися кореспонденти Суспільного. Історично-культурна виставка про життя німців на Херсонщині представлена вперше. Її організатори – Херсонський міський центр німецької культури та спілка німців України. Ця виставка представляє 24 стенди з архівними історичними документами. Тут більше 300 видів документів, які раніше не експонувалися. Це дуже цікава виставка, тому мені хочеться, щоб її побачили в Херсоні та Херсонській області. Виставка подорожує Україною. Після Херсона її повезуть до Маріуполя, Мелітополя, Бердянська. Експозиція неконфліктна, розповідає Володимир Піньковський, голова Міжнародного товариства німців. Тут все пов'язане з розвитком суспільства, з розвитком українських територій. Показує, як німці, скажімо, своєю економічною, культурною та іншою участю вплинули на хід історії, на розвиток тих чи інших територій і зокрема, скажімо, Причорномор'я. Адже не секрет, воно було не дуже розвинуте як територія, і одним, хто її розвивав, освоював, ну і надихнув багато чого позитивного в вигляді і землеробства, і технічного забезпечення, а також вівчарства, і ми знаємо, це пов'язано із Асканією, і не тільки з багатьма, іншими територіями, це були німці-колоністи. Вперше на виставці і Хайнріх Аммон. На Херсонщині в нього немає рідних, є знайомі в Одеській області. Мені особисто це дуже цікаво, бо мої предки були членами німецької меншини, які жили тут, в Україні. Вони давно переїхали в Німеччину. Я також народився в Німеччині і повернувся сюди, щоб подивитися, де жили мої предки. Юлія Богдан працює викладачкою в технічному університеті. На виставку прийшла разом зі студентами. Це сім'ї. Це клани, які не просто збагатили історію краю, не просто примножили економіку, а вони прославили цей край на весь світ. Про це свідчить не лише досвід Фальцфейнів і Асканіїнова, це приклади прізвищ, які на вустах у сучасної молоді. Святослав Ріхтер – німецький музикант, піаніст, наш піаніст з німецьким корінням. Мені дуже сподобалося. Я навіть не знала, що в Україні так багато німців, і ми весь цей час були пліч-опліч. Виставка «Німці в Україні. Історія та культура» буде відкрита в краєзнавчому музеї до 8 травня. Олена Проценко, Ігор Печенко, Суспільне, Херсон. Сім медалей і три пояси абсолютного чемпіона привезли спортсмени Херсонського коша українського козацтва з чемпіонату світу з бойового мистецтва, що проходив в Мілані у середині квітня. Зараз бійці повернулися до тренувань. На одній з них побувала моя колега Ольга Ляшенко. Владиславу 10 років, 5 з них він займається спортом. На чемпіонаті світу він виступив у категорії К1. У першому бою бився з дагестанським спортсменом. На останніх хвилинах раунду відправив суперника у нокдаун. Переміг Владислав і в версії ММА. Коли я їхав, я трошки боявся. Коли вийшов, вже, ну, якось я вже зосередоточився і вже не боявся. Менше року займається цим спортом 12-річна Вікторія. Вона на ринг виходила у трьох видах змагання. У категорії К1 отримала бронзу, фрібоксі – срібло і золото у кікбоксингу. Найбільш хвилюючим, говорить Вікторія, було отримати золото. Виникли суперечні моменти і судді не зараховували бали. Тільки після повторного перегляду бою Вікторії дали перше місце. З італійкою ми дралися за перше-друге місце, але мене засудили, ну, їй зараховували бали, а мені ні. Тому їй дали перше місце спочатку, а мені взагалі третє.
потім все-таки судді переглянули мій бій та вирішили, що в мене буде перше місце. В цілому я дуже доволен своїми. В цілому я задоволений своїми спортсменами. Вони показали ту техніку, якої я їх навчав. Хоча в залі, вдома, я її не бачив. Коли ми виїхали на чемпіонат світу, то я був здивований, як вони показали себе. Навіть на чемпіонаті України я в них цього не побачив. А в такому екстремальному виді, далеко від дому, від батьків, ось там вони почали показувати свої суперздібності. У змагання взяли участь спортсмени із 21 країни світу, це 3,5 тисячі учасників. У складі збірної України, окрім двох херсонських спортсменів, був тренер, який теж виходив на ринг. Юрій Нікурін виступав у трьох категоріях. В К1 і греплінгі його дискваліфікували за агресивне ведення бою і незнання правил. У фрібоксі – перше місце. Собою не дуже задоволений. Хотілося в деяких категоріях краще себе показати. Незнання правил не звільнило мене від відповідальності. Я був дискваліфікований. Змагання були непрості, але й не дуже важкими. Боролися два дні, було 12 бойових майданчиків. Ми виступили у 4 різних бойових версіях. Це був фрібокс, К1, ММА і ще один учкур. Це бій на м'яких шаблях. Враховуючи, що ми українські козаки, ми не змогли відмовитися від цього. На шаблях ми програли, в усіх інших видах ми перемогли. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. А поки що це всі новини. Підписуйтесь на нашу сторінку у Фейсбуці та канал в Ютубі, слухайте Українське радіо Херсон, а також заходьте на наш сайт КС Суспільне Медіа. Далі на вас чекає прогноз погоди. Побачимось о 20:30.